У межах ремонту фахівці не тільки укладають нове покриття, а й виконують ряд супутніх робіт, серед яких облаштування узбіч, заміна інженерних мереж тощо. На автодорозі Т-07-12 Перечин-Свалява підрядна організація протягом сезону у 2021 році відновила 12 водопропускних труб та 1700 погонних метрів водовідвідних лотків. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, систему влаштували із дотриманням стандартів водовідведення, що додатково сприятиме безпеці на маршруті та довготривалості нового покриття.